На саблях, Ельдар! На гольних саблях! Вот, одевайте здесь какой-нибудь голова. Одень, одень. Ты их потягай, потягай по доле, пока мы здесь успеем. Да знаю, батьку, я з них таке зроблю, що вони втрьох і кози не куплять. Ну, що, що це таке? Ну, як сідло на бугаю. Вірш. Аллахом. А в шапці запарюся. А, держи. Ти ж тільки диви. Не згуби її, бо то дуже добра шапка. Без неї голову напече. Ідали. Аллахом. Турки, поїхали. Ну, брати козаки, не поминайте лихо. Іду на них за Бога, за віру, за братів наших. Ну, а якщо зі мною щось там таке зробиться, то може хто з вас попаде до церкви Христової. Так поставте свічку за українського черкаса Охріма Коньголову. А брати мої запорожці простять свого товариша, що він так довго на січ носа не казав. Ну, Господи, благослови. Усьо, пішов. З Богом. Бога. Ну, пошли. Эх, надо было мне ехать. Вот. Кто ж знал, что его зовут Охрим? Конь голова и конь голова. А он Охрим. Брови, туман поле покриває, туман поле покриває. Іди, сину, іди, сину, пріч від мене. Хай тебе орда візьме, нехай тебе орда візьме. Та ти ж довжиш. Ну, що ви посідали на кониках, як сичі на гівні? Думу думаєте, чи може мене чекаєте? Так ось він я. Беріть мене. Ah!